Чухраїнці, як ми знаємо, це дивацький нарід, що жив у чотирнадцкій країні Чукрен. Країна Чукрен була по той бік Атлантиди, назва Чухраїнці, і про це ми знаємо постала від того, що нарід той завжди чухався. В цій моїй науковій праці ми спробуємо за виконаними матеріалами зазнайомити з характеристикою вищеназваного дивного народу. Розділ перший. Країна Чукрен, як проте свідчать матеріали, знайдені при розкопках гробниці чукраїнського царя, передери Матню Ріохора, розляглася на чималім просторінні від біблійської річки Сону до біблійської річки Дяну. Біля річки Дяну простяглося пасмо так званих Керпатих Гір. Це на Заході. Південь країни чокрен омивало море з водою синього кольору. Синім море зробилося дуже давно. Ще тоді, коли найбільша в світі катаклізма, Бог відділив океани від землі. Тоді те море хотіло зробитися океаном, надулося, посиніло, та так синім на весь свій вік і залишилося. В синє море текла найулюбленіша чухраїнцями річка Дмитро, а на південному заході була велика річка Десітро. Оцих річок і чухраїнці прибрали назв наддмитрянців і надсітрянців. Надмитрянці це ті, що жили над річкою Дмитром, а над сітрянці над сітром. Чухраїнців було чимало і щось понад 30 мільйонів, хоч де більше вони і самі не знали. Хто вони такі суть? Як запитають було їх, якої вило ординації, вони, почухавшись, відповідають. Та хто хтось зна, живемо Шенгеріївці православні. Чокрен була країна хліборобська, на ланах її, на широких росли, незнані тепер хліба, книжки, поляниці, перепічки. А найбільше чухраїнці любили на вгородах соняшники. Хороша, казали вони рослина, як зацвіте, зацвіте, зацвіте. А потім як і схилить, і стоїть перед тобою, як на вколюшках, так ніби він ти, а ти, ніби пан. Уперто покірлива рослина хороша рослина. Розділ другий. Малич українці, цілих аж п'ять глибоко національних рис. Ці риси настільки були для них характерні, що коли б котрий із них загубився, мільйонові юрбі собі подібних істот. Кожний, хто, хоч недовго, жив серед українців, вгадає. Це чухраїнець і ніколи не помилиться. Його чухраїнця постать, його рухи, вираз, сказать би, всього його корпуса, все це так і випирає оті п'ять головних рис його симпатичної вдачі. Риси ці, як на ту старовинну термінологію, звалися так: якби ж знаття забув, спізнивсь, якось то воно буде, я так і знав. Розглянемо поодинці всі ці п'ять характерних для чухраїнця рис. Нагадаємо тільки, що розкопані матеріали сильно потерпіли від тисячолітньої давнини, а декотрі з них і понадривані, так ніби на цигарки. Хоч матеріали ті ні на книжки сільського господарства, ні на газети не подібні. Одну з книжок писано віршами, викопано разом із глечиком. Академіки кажуть, що, очевидно, чухраїнці українці накривали глечики з молоком поезією, настільки в них була розвинена вже тоді культура. Книжка дуже попсована, вся в сметані. Сметана та взялася з трупом. Хімічний дослід того з трупа виявив, що то крейда. Як догадується вчені сметану, то було накрито книжкою біля якогось великого міста. Отже, дуже тяжко працювати над тими матеріалами. Через те характеристика кожної національної української риси може бути не зовсім повна. Ми зарані просимо нам те дарувати, не ми в тому винні, а тисячоліття. Вивчати наукову кожну окрему рису ми за браком часу і місця навряд чи зможемо. Доведеться обмежитись наведенням для кожної з них наочних прикладів. Так ми гадаємо, буде швидше і для широкого загалу зрозуміліше. Якби ж знаття. Найхарактерніша для чухраїнців риса риса мати. Без неї чухраїнець, а риса ця без чухраїнця не риса. Повстала ця риса в чухраїнців от з якого приводу. Вшивав один із них хату, зліз аж до Бовдура і посунувся. Сунеться і кричить. Жінко! Жінко, соломи, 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 геп не треба. Це значить, кричав чухраїни з жінці, щоб вона, доки він гепне, соломи на те місце, де він гепне, підіслала. Не встигла жінка цього зробити, тоді, виходить, не треба. І от після цього і окоронилася глибока ця риса в чухраїнцеву вдачу, як тільки яка притичена зразу, як берзнаття, де впадеш, соломки підіслав. Або якби знаття, що в кума пиття. І так в кожній випадку життя чухраїнського цивілізованого. От будують українці яку небудь будівлю громадську збудували, а вона взяла і упала і зразу. І якби ж знаття, що вона впаде, ми б її не сюди, а туди будували. Є серед матеріалів характерний запис, як попервах українці свою культуру будували. Узялися дуже ретельно, а потім за щось завелись, зразу заголоблі, була в них така зброя на манір лицарських середньовічних списів. Та як щепились полемізувати, полемізували, полемізували, аж дивляться, у всіх кров тече. Тоді повставали і стогнуть. Якби ж знаття, що один одному голови попровалюємо, не билось би. Сильно тоді в них культура затрималася, та й не дивно, з попроваленими головами не дуже культурне життя налагодиш. Вирішили якось вони театр організувати, запросили спеціальну людину. Бігали, говорили, обговорювали, хвалилися, перехвалювалися. Підвела їх та людина, не організувала театра, а зовсім навпаки. Тоді почухались, якби ж знаття, і почали знову. І не було жоднісінького чухраїнця без отого знаменитого, якби ж знаття. Якось то воно буде, я так і знав. З тією головною рисою тісно з'єднані четверта і п'ята риси в чухраїнців. а саме якось то воно буде, та я так і знав. Коли було, починають якусь роботу, хоч би в якій галузі їхнього життя. Робота виникла, і коли хто небудь, чи збоку, чи, може, трохи, прозорлівіший, зауважив, а чи так ви робите? чухраїнець обов'язково подумає трішки, почухається і не швидко прокаже та й якось то вже буде і починає робити. Коли ж побачить, що наробив, аж пальці знати тоді, я так і знав, що ви знали, та що отак буде. Так навіщо ж ви робили? Як би ж знаття, та ви ж кажете, що знали, та я думав, що якось то воно буде. От один індійський мудрець, коли йому про це тоді розповідали, сказав дивне якесь, перпетуммо мобіле, знову забув, спізнивсь. Друга риса забув і третя спізнивсь, характерні так само риси для чухраїнців, але вони особливих пояснень, гадаємо, не потребують. Чому ви цього не зробили? І ти забув, дивись або. Чого ж ви не прийшли? Та засидівсь, глянув, дивлюсь, спізнивсь. Та я той облишив. Якось то само собі подумав воно буде. Істинно, дивний народ. Розділ третій. Країну чукрен залила стихія разом із Атлантидою. Один чухраїнський поет грізної стихії, перелякавшися, заліз на височену вербу і чекав смерті. Коли вода вже заливала його притулок, він продекламував журно. Ой, поля ви поля, мати рідна земля, скільки крові і сліз по вас вітер розніс. А в цей момент пропливав повсту вербу антлантидянин. І, захлинаючись, уже промовив І все по дурному. Після мова. Читав я оці всі матеріали, дуже сумно, хитаючи головою, прочитавши, замислився і зітхнув важко. А зітханням ти само по собі вилетіло. Нічого, якось то воно буде тьху.